Повітряні сили Франції у 2024 році отримують нові системи протиповітряної оборони МакАВЛ, про це повідомляє видання ФАП. Заплановано провести приймальні випробування цих зенітно-ракетних систем, які призначені для заміни існуючої системи Кратле ЕНДЖ. МакВЛ обіцяє покращені можливості завдяки сучасній елементній базі та вдосконаленій системі виявлення цілей та наведення. Вона базується на авіаційних модульних ракетах МАК РФ з активною головкою самонаведення та має максимальну дальність перехоплення цілі до 20 кілометрів та висоту до 9 км. Пускова установка може використовувати як активні, так і інфрачервоні головки. Важливо, що система link 16 дозволяє використовувати наведення на ціль не лише від радіолокаційних станцій комплексу, але й від інших радарів і літаків Рафейли. План міністерства оборони Франції передбачає отримання 12 батарей Макавел до 2035 року.